заспіваємо пісню за Україну. Мене звати Юріна Пора, мені 10 років. Навчаюся я в Дударику, в хоровій школі Дударик. Ідея допомагати армії з'явилася з 2014 року. Кошти, які збиралися, ще в ті часи ми передавали хлопцям з правого сектору. Це 8-річний волонтер Юрко Напора. Хлопець зібрав понад 500 000 гривень для наших військових. Усього за 34 дні. Взяв приклад з хлопчика з Чернігова, який теж збирає гроші для військових. І я підійшов до тата і сказав: «Так, я бачу, що діти допомагають, то я теж хочу допомагати». Тато сказав: «Добре, ми почали вчити пісні». Відповідно, коли Юрчик прийшов до мене в один прекрасний день і сказав, що він побачив хлопчину, який так співав на вулицях, збирав кошти для допомоги наших військових, я зрадів. Перший виступ у нас був у Мостиськах. Я сильно переживав, але минулося. Мені наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Юрчик взявся до роботи відразу гонорово, і в цей день люди пожертвували через Юрчика 23,5 тисячі гривень. Коли прийшли холода, нам з'явилася ідея допомагати за допомогою Української греко-католицької церкви, і не тільки. Військовий капелан отець Михайло Греділь домовлявся з священниками різних парафій, Городоцького деканату, і не тільки. Юрчик після служби співав, і таким чином також збирали кошти, які залишали на парафії з умовою, що вони будуть витрачені на військових з цього села чи з цієї парафії. Це більше 60 церков відвідали. У мене таке враження, що Юрчик є рекордсменом по прислуговуванні, бо там, де він коли не приходить, він завжди просить благословення отця поприслуговувати. Вже скоро буде 2 роки. Ми вже дуже багато всього накупили. Запчастини до автомобілів, за ремонти, дрони, тепловізори. Хотіли би подякувати парафіянам храму Успіння Пресвятої Богородиці, що в місті Яви, за жертву, яку ви зробили через маленького волонтера Юрчика Напору. 42 460 гривень вже витрачені на закупівлю дронів. Просимо вас про молитву. Дуже вам дякуємо. Слава Україні! Дороги іншої не треба. Те, що Юрчик робить таку велику справу, це є Божим провидінням, на яке він відкликнувся. І я є дуже радий і гордий з того, що моя дитина, в тому числі і через церкву, через Бога, допомагає Збройним силам України, оскільки не останню роль в його вихованні зіграла церква. Швидше завершилась війна, треба ходити до церкви, молитися до Бога, допомагати так само воїнам, не боятися, вірити, що ми переможемо. От. Засунули мальви біля хати, і місяць вийшов коли хати, і тільки мальви.
Також Юрчика запрошують вже тепер на різні талант-шоу. І що найголовніше і найприємніше для Юри – це те, що його запрошують співати для військових або сімей загиблих військових. Діти можуть робити там пряники продавати, якісь іграшки, якими вони вже не бавляться, молитися до Бога, ходити до церкви. Ну, якщо хтось має голос, може і співати. А ви живі, а ви живі.